Вельмишановний пане прем'єр-міністр, від імені уряду України дозвольте вам подякувати за ваш візит, який ми дуже високо цінуємо. В першу чергу хотів би подякувати турецькому народу за підтримку територіальної цілісності і незалежності України, за підтримку в нашій боротьбі проти російської агресії і за підтримку позиції про те, що Крим є Україною, як і Донецьк і Луганськ. Наші країни захищають свої кордони, і наші країни захищають своїх громадян, свою територіальну цілісність, незалежність і суверенітет. Пане прем'єр-міністр, у нас з вами значний економічний діалог, і питання про завершення зони вільної торгівлі, угоди про зону вільної торгівлі стоїть на порядку денному. Ми цінуємо присутність і роботу турецьких інвесторів в українській економіці, і той економічний діалог і ті економічні програми, які є між Україною і Туреччиною, повинні розвиватися. Ми привезли одну з найпотужніших делегацій взагалі за історію наших двосторонніх стосунків, і всі наші міністри так само готові до конкретного діалогу по кожній сфері, починаючи з інфраструктури і закінчуючи енергетикою і оборонними питаннями.